Дітей із зони бойових дій доставили до Дніпра в обласну лікарню із Авдіївки та Бахмута. Деяким малим потрібна операція. Діагнози у всіх різні – патологія серця, бронхіальна астма. Один хлопчик із опіками. Усього лікарня прийняла 18 дітей. Їхні батьки говорять, отримати таку допомогу від Дніпра під час війни життєво необхідно. Обследовать детей, полечить немножко, если будет возможность, потому что у нас такой возможности сейчас в городе нет. Когда обстрелы очень страшно, все бомбят, все, ну, короче, веселого мало. Они пройдут обследование. Среди хирургической патологии преобладает патология лор. И один ребенок на коррекцию после ожога. Рубцовая контрактура, причем на подбородке, маленький ребенок, предстоит оперативное лечение.